Щонайменше 5 мільйонів гривень сплатили водії-порушники до бюджету Дніпра. І це за півроку. Такі дані інспекції з питань контролю за паркуванням. У міськраді зазначають, удалось розвантажити середмістя, бо кермувальники менше залишають машини, як заманеться. Водночас фіксують скарги і від самих автовласників, таких 45 тисяч. Найчастіше ті обурені нанесеною з порушенням правил дорожнього руху розміткою, відсутністю знаків і ямами на місцях для паркування. Сьогодні тільки на правому березі Дніпра 150 паркоматів. Незабаром їх встановлять і на лівому, де найбільше скупчуються авто. От штрафов инспекции за неправильную остановку, стоянку и за штрафы за неоплату парковки поступило порядка 5 400 000 гривен. Выработана, то есть стратегия как бы города уйти от вот этих и как бы и красивых номеров, и там и уважаемых людей. У нас нету тех, кого мы не можем трогать.